Дитина постійно дихає ротом, спить із відкритим ротиком, хропе вночі, а язик лежить унизу замість піднебіння. Це не просто звичка, це порушення, яке може впливати на прикус, мовлення і навіть ріст обличчя. Але є рішення – міофункціональний апарат. Він м'яко і безболісно тренує м'язи обличчя, вчить правильно дихати носом і тримати язик у природному положенні. Простий у використанні, а результат видно вже за кілька місяців. Якщо впізнали свою ситуацію, приходьте на консультацію в Нісва Дентал Клінік. З нами інакше.